В случае с так называемой Украиной, или, если говорить более точно, с Малороссией, всем нашим противникам необходимо твердо и навсегда понять простую истину. Территории по обоим берегам Днепра – неотъемлемая часть российских стратегических исторических границ. Ну що ж, насміялися над говорящою білкою, а вона раз і на наших очах перетворюється на їхнього нового лідера нації. Украина – это, безусловно, Россия. Російська молодь, яку зігнали на цей виступ, просто в екстазі. Востаннє виступ людини з таким набором фізичних та психічних вад викликав настільки бурхливу реакцію десь в 19 столітті, коли світом гастролював антигуманний цирк уродів. Не дивно, що у 2024-му цю традицію вирішили відновити саме в так званій Росії. В конце марта исполнится 210 лет со дня взятия Парижа русскими войсками. Наведя порядок в Европе, мы добились тогда смены власти в Париже на приемлемую для самих себя, Российской империи, и для наших союзников. Можна скільки завгодно сміятись з хворих фантазій Медведєва і з нього самого, але сьогодні я поясню, в чому ця істота права. Привіт, я Арсен Цимбалюк, ведучий 24-го каналу та авторського блогу під назвою «Розбір помьота». І сьогодні ми розбираємо одну з найдорожчих і наймасштабніших російських пропагандистських акцій в історії, що просто зараз відбувається на тимчасово окупованому ними узбережжі Чорного моря. І виступ там Медведєва зокрема. Терміново ставте лайки, якщо хочете, щоб задум цього кривавого цирку провалився, а його учасники та організатори якнайшвидше опинились в містах не столь віддалених. Возле Параші. Передавайте російським пропагандистам привіт в коментарях, підписуйтесь на нас, якщо досі не встигли цього зробити, і давайте починати. Сегодня в этом зале будем говорить с российскими государственными деятелями о том, как они видят меняющийся мир с новыми границами и с новыми возможностями для каждого. Отож, Всемірний фестиваль молодежі. Саме під таким приводом вся російська пропаганда злетілася цього тижня в Сочі. Тут, як бачите, і чоловік з Кабєєвої в ролі ведучого, і Сіманіан в ролі нібито лекторки, чи то з історії, чи то з географії, чи то з політології. Молодежь Армении должна понять, что Пашинян – предатель армянского народа и ведет Армению к полному уничтожению. Если он будет оставаться у власти... Тут і унікальне стендап-шоу від бойового попа Кирила. Садитесь, пожалуйста. С таким спокойным состоянием духа я подошел к сцене, но когда услышал слова «великий человек», как-то страшно смутился и так не очень уверенно вышел вот к этому месту. Ну і привід процитувати Лермонтова теж тут, як тут, власною персоною. Смішались в кучу коні, люди. Ну, президент сказал, что это просто несерйозно і неестественно. І для обслуговування усієї цієї помийної звіздобратії вони зігнали ораву у 20 тисяч ряжених з різних куточків Росії та світу. Ну як ряжених? Просто школярів та студентів з неблагополучних регіонів. Тобто їм достатньо було лише купити квитки і забронювати готель, щоб вони вперше і, мабуть, востаннє в житті побачили море. Роздати по шпаргалці з заготовленими запитаннями і діло в шляпі. Здравствуйте. Здравствуйте. Из Брянской области вас беспокоит. Скажите, Антон из Брянской области вас Замечательно. беспокоит. Говори, Антон. Скажите, пожалуйста, когда наши уважаемые противники будут с нами напрямую взаимодействовать, а не через посредников, все-таки наберутся смелости? Цікаво, це він про кого? Про Курську Народну Республіку чи про Білгородську Народну Республіку? What do you say, like what is the role of India and how India is supporting Russia during this time, during the sanction period? Ні, ну реально, якщо не знати контекст і біографію основних дійових осіб, а дивитись з точки зору якихось випадкових спостерігачів із третіх країн,
то вся ця вистава виглядає дуже навіть переконливо. I'm Christopher Halali, the Vice Chair of the U.S. delegation. We are honored to be here in Russia. We are honored to break the blockade and the sanctions of the United States on Russia. Большое спасибо. Я вице-председатель нашей американской делегации, и я рад прорвать блокаду и санкции, введенные Западом в отношении России. We want to say that as young people, we want to be friends, we want to work together, and we want to build a new world where we are not the hegemon, but we are equals together, and we respect each other. That's what we want. Мы молодежь, и мы хотим дружить, мы хотим работать сообща, и мы хотим создавать новый мир, где мы не будем гегемонами, а где мы все будем равными. Многополярный мир. Многополярная дружба, многополярная кукуруза. В любом миропорядке, где будет несколько центров силы, а они уже силы и влияние, эти центры появляются, конечно, Соединенные Штаты будут одним из ведущих государств. Вміють російські пропагандисти створювати альтернативну реальність. І, звісно ж, як ніхто інший, вміють маніпулювати свідомістю і тиснути на жалість. Простите, да, и все, в общем, все возраста. Сергей Викторович, вопрос к вам. На ваш взгляд, какие общие ценности объединяют людей всего мира? Словом, масштаби і задум цього дійства просто колосальні. І я прошу звернути увагу на це збіговисько усіх українських, європейських, західних політиків та дипломатів. Ви впевнені, що не розслабилися? Ви точно уявляєте, хто проти вас воює? Ви усвідомлюєте, скільки в них грошей, підступності та досвіду в маніпуляціях людською психікою? Чи достатньо ви підготували свої суспільства для протистояння всьому цьому? Бо це зло дуже багате, дуже підступне і дуже майстерне. І ви можете не помітити, як воно обів'ється навколо вашої шиї і просто задушить вас, причому руками ваших же людей. Будьте пильні, будьте рішучі, а подекуди навіть будьте радикальні. Так ось, усе, що ви зараз побачили, це був лише розігрів. Хедлайнером і головним спікером цього так званого Всемирного фестиваля молодежи став не то щоб вечно молодой, но вечно п'яний. Прошу, Дмитрий Анатольевич. Всем привет! Щоправда, заради настільки серйозних заходів Медведєва заздалегідь відлучають від пляшки, миють, голять та одягають в охайний, хоча й доволі смішний одяг. Докладно про те, як і навіщо саме Медведєва повертали в пропагандистський простір після тривалого забуття, ми обговорювали ось у цьому випуску. Хто раптом пропустив, дуже раджу подивитися. Ну а сьогодні ми розбираємо те, заради чого все це і затіювалося. Його найгучніший і, можливо, найважливіший виступ відтоді, як Медведєва викинули з Кремля 12 років тому. Поїхали. Ну я, как уже услышал по вашим голосам, вы общаетесь и отдыхаете хорошо. Естественно, это же фестиваль. Все свои, все заряжены. Общаетесь и отдыхаете хорошо в рамках фестиваля, так? Искренне вам завидую. Навіть боюся уявляти, яка в нього зараз там ломка. Сегодня наш разговор пойдет о том, без чего не может существовать ни одно государство в мире. Ніяк не можу визначитись, як правильно назвати цей костюм – синій священник чи скукожившийся Соловьев? Когда речь идет о нашей стране, о России, важно осознать, где и как ее границы очерчены в наше время. Зараз починається дуже серйозна частина. Я прошу максимально уважно стежити за тим, що він меле. Вот о наших границах точно и лаконично высказался наш президент. Границы России нигде не заканчиваются. Это очень хорошие слова. Вперше цю шизню дійсно видав так званий президент Росії Владимир Путін. І сталося це не вчора, не позавчора, а майже 8 років тому.
У вже далекому 2016-му для Путіна влаштували виставу в межах шабашу так званого Русского географического общества. Участь у цій виставі також брали юні росіяни, як він любить. Ты страну угадываешь, да? Да? Уагудугу, столица какой страны? Буркина-Фасо. А как эта страна раньше называлась? Вверх нечего-то. Вольта, молодец! Yes. Присутній в залі пропагандист Ернст робить вигляд, що це не за його участі в Кремлі вигадували всю цю виставу і розписували все це до дрібних деталей. Звертаю вашу увагу, що привід, який під ці слова видумали в Кремлі, так само, як і зараз, він якийсь, геть відірваний від реального військово-політичного контексту. Русское географическое общество, Всемирний фестиваль молодежі, зустрічі зі студентами – ось саме такі майданчики найчастіше використовуються Кремлем для того, щоб утнути, щось уже таке, видати, такі шизофренічні заяви. Бо ж усе це в такому контексті сприймається, нібито не до кінця всерйоз, а тому у випадку чого можна дати заднюю, можна сказати, що «та Путін просто пошутів». Погодьтеся, коли ви читаєте заголовок на кшталт «Путин заявил, что готов применить ядерное оружие против любой страны НАТО», це одне. Але коли йде далі опис «Об этом президент России заявил на новогоднем утреннике в детском саду», ця заява вже викликає якісь такі змішані почуття. Так ось, тоді, 8 років тому, усе було обставлено саме так. Путіна оточували малі діти, які виголошували виключно заготовлені і добре продумані в Кремлі тексти. Єдине, на що кремлівські маніяки ще не вміють впливати, так це на дитячу здатність забувати навіть добре завчені тексти. Принаймні, тоді російська пропагандистська наука до цього ще не дійшла. Я знаю всі границі, всі контури стран і столиці. А где заканчивается граница России? Граница России заканчивается через Берингов пролив с США. Граница России нигде не заканчивается. Но это шутка, сказав тоді Владимир Путін. І дійсно, на багато років ці слова були забуті. І тут, під кінець другого року повномасштабного вторгнення, кремлівські ляльководи знову згадали про цю шизоцитату. Спершу її виколупали з імперських анналів наприкінці жовтня. Вы когда-то сказали, давно уже, правда, очень яркую фразу, что границы России нигде не заканчиваются. Если у России границы не заканчиваются, то у цивилизации русской и российской, видимо, вообще тут и говорить не о чем. Вот как это понимать? Где она? Але тоді Путін знову спустив все на гальма, підкресливши, що все це шутка. Вы знаете, это было сказано впервые в разговоре с одним из бывших президентов Соединенных Штатов. У меня там дома, в Огарево. Сказано было в шутку, конечно, когда он смотрел на карту Российской Федерации. А от тепер Кремль вирішив про це заговорити вже всерйоз. Так званий заступник голови Ради безпеки Росії Дмитрій Медведєв, головний кремлівський так званий ястреб, принаймні на словах, розпочинає з цього свій спіч на Всемирном фестивале молодежи. Хочу сказать об очевидных вещах, которые прекрасно понимают наши друзья и союзники, и что наши оппоненты, по идее, должны зарубить у себя на носу. І тут я згоден з Медведєвим. Його зараз потрібно дуже уважно послухати людям у Берліні, Лондоні, Брюсселі, Парижі та Вашингтоні. Не буквально, звісно, але дуже уважно. Я зараз допоможу нашим західним партнерам винести найголовніше з його промови – сказане і несказане. Первый. Чужой земли нам не надо, но от своего мы не отступимся никогда. Так было и так будет. Як ви розумієте, це повна нісенітниця.
Росії потрібно чуже, якомога більше чужого, бо ж своїх унітазів вони виробляти поки що не навчилися, принаймні в достатній кількості. Ну а по-друге, будь-яка імперія існує і може існувати лише якщо постійно загарбуватиме щось чуже і витискатиме звідти всі соки. Інакше імперія вижити не здатна. Відповідно, як і в будь-якої іншої імперії, погранична політика Росії базується лише на одному принципі. Він на ваших екранах. Граница Росії заканчивается там, где можна получить, тобто там, де діють Сили оборони України, які, як ніхто інший на цій планеті, вміють нагадувати Росії про головну засаду її пограничної політики. Совсем скоро, в конце марта, исполнится 210 лет со дня взятия Парижа русскими войсками. Наведя порядок в Европе, мы добились тогда смены власти в Париже на приемлемую для самих себя, Российской империи, и для наших союзников. Дуже цікава фраза «наведя порядок в Європі». Я не знаю, що він має на увазі під наведенням порядка в Європі, але в Москві вони тоді точно порядок не вели. Вони її спалили. Але, звісно, цю річницю вони чомусь не відзначають. А от чому вони тоді змогли дійти до Парижа, то це якраз краще нагадати самим росіянам. Вони спромоглися перемогти Наполеона лише через його імперські амбіції і неадекватні апетити на той момент. Якби він вчасно зупинився, то не втратив би Париж і не посилив би на міжнародній арені Росію. І, можливо, Європа сьогодні була б набагато кращою. Тому висновок взагалі для всіх. Імперські амбіції завжди доводять до біди. А якщо ви намагаєтесь імперськими амбіціями перекрити свої комплекси через невисокий зріст чи щось інше, то тим паче. Але, думаю, Путін з Медведєвим навряд чи мене зараз почули. Медведєв читає годинну псевдоісторичну лекцію для тих, хто думав, що його просто так привезли на море. Эти территории окончательно вошли в Россию в XVIII веке при Екатерине Великой по итогам русско-турецких войн. У слабеющих стран стратегические границы государства находятся в пределах. Але, боюсь, ризик не увидіть моря під час цієї поїздки до Сочі – це ще далеко не найстрашніше, що очікує найбільш одаренних учасників цього злитовища. Бо отакий вираз фасадної частини голови робить росіянина ідеальним кандидатом на поїздку в зону СВО, зокрема на посаду виявляючий огневих позицій противника, тобто жива приманка. Зокрема, тому росіяни зазнають таких шалених втрат. Але проблема в тому, що під час таких боїв дуже часто дістається і захисникам і захисницям України. Тому я прошу всіх наприкінці цього випуску задонатити. Я скажу куди. Тим часом Медведєв продовжує робити вигляд, що Росія, проводячи геноцид, від когось там захищається. Наши враги. Они всеми силами стремятся создать условия для недоверия и откровенной вражды между Россией и ее соседями. У вас, мабуть, волосся дибки стає, а якийсь випадковий трампіст послухає і проронить скупую слізу. Саме тому я так сильно прошу вас говорити правду на Заході і привертати увагу до України на масових акціях, на демонстраціях. Ви маєте стати зброєю, українською зброєю, контрпропагандистською. Бо ж такої зброї, як в росіян, сотень мільярдів доларів на пропаганду Україна, на жаль чи на щастя, не має. А силы и влияние у Америки уже давно не те. Достаточно посмотреть на карикатурную фигуру их президента. Жалко его, конечно, но это реальная угроза миропорядку. Словом, я не бачу сенсу переказувати вам весь цей годинний виступ, але в двох словах підкреслю, що з реальністю він не має жодного зв'язку. У Медведєва границы России нигде не заканчиваются, при цьому чужого нам не надо.
В нього західні імперії погані, бо в 17-18 столітті намагались, бачите, розширити свій вплив. Водночас, коли Росія це робить у 21 столітті, все добре, так і треба, не заважайте. При цьому геополітичні інтереси Росії обмежуються одночасно Карпатами та Піренеями. Він лякає Захід війною, при цьому стверджує, що війна між Росією і США вже йде повним ходом. Шиза на блюдечки. Але найголовнішою темою в Медведєва та авторів тексту його виступу стала, звісно, Україна. Він вперше публічно, ротовою порожниною, а не просто в телеграм-каналі, заперечив право на існування нашої з вами держави. В случае с так называемой Украиной, или, если говорить более точно, с Малороссией, всем нашим противникам необходимо твердо и навсегда понять простую истину. Территории по обоим берегам Днепра – неотъемлемая часть российских стратегических исторических границ. Поэтому все попытки насильственно их изменить, отрезать по-живому, они обречены. Звертаю увагу наших західних партнерів на реакцію істот, що зібралися в цій залі. Вони щиро підтримують цю війну, вони підтримують геноцид українського народу. Не Путін веде війну проти України, а всі російські імперські маси. Ну а ті, хто не підтримує цю війну, не робить майже нічого, аби це зупинити. Навпаки, 95% із цих людей продовжують просто наповнювати бюджет Росії податками для ведення війни. Тому вам, дорогі наші західні друзі і партнери, варто серйозніше поставитись до того, що відбувається, і перестати нарешті годувати одне одного ілюзіями щодо того, що Росія в нинішніх кордонах із нинішнім державним устроєм може існувати мирно і не загрожувати вам. Ні-ні. Поки Росія не фрагментується, вона завжди, буде завжди загрожувати всім навколо. І вам в тому числі. Вашим дітям і вашим онукам. А от якщо вона фрагментується, світ стане значно безпечнішим. Я думаю, що в сотні, якщо не тисячі разів. Як це було після поразки та розділу Німеччини? Одна різниця ключова. Німеччина – це відносно невелика і мононаціональна держава. Тому вона змогла об'єднатися. Ну а така солянка, як в Росії, та ще й в таких масштабах, поки тримається лише на війнах і лише на репресіях. Ну і тому їм тепер так потрібна Україна. Нынешнее украинское государство прежде всего губительно для самих ее граждан. Для граждан, по сути, несостоявшейся страны. Лучшее, что их ожидает, это быть рабами дряхлеющего европейского паноптикума. Играть при дворе роль глухонемой прислуги, которую ежедневно на европейской кухне насилует заокеанский сузерен. Російська імперія підіймає голову. Ось що хоче сказати Медведєв. І він, по суті, правий. Сьогодні Захід, перш за все Сполучені Штати, дають можливість Росії підняти так звану голову і навіть щось там чвякати про нібито геополітичні інтереси. Росіяни вважають, що якщо один український наступ не вдався, Захід назавжди і повністю готовий відмовитися від підтримки України. І насправді це дуже добре, що цей карликовий маніяк вийшов і виголосив цю промову. Бо вона показує всьому світові, що Росія ніколи не зупиниться сама. Її несе і буде нести, поки її не зупинять остаточно. Когда-то один из бывших руководителей Украины сказал, что Украина – это не Россия. Вот эта концепция должна исчезнуть навсегда. Украина – это, безусловно, Россия. Але ж ви лише нещодавно говорили про те, що вам достатньо Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей. Звідки зараз усі ці апетити? Должны кануть в небытие и попытки игнорировать российское общественное мнение. Оно справедливо считает Украину и ее население частью нашей общерусской цивилизации.
Ось це і є найважливіше, дорогі друзі, дорогі українці і дорогі мешканці країн Заходу. Медведєв просто зараз на очах в усього світу проговорився про те, що не можна з ними домовлятись ні про який палавінчатий мір. Бо її, Росію, буде завжди цікавити більше, іще. І зупиняти її потрібно зараз. Ну, точніше, зупиняти її треба було ще вчора, але хоча б зараз. Під Авдіївкою, у Часовому Ярі, під Куп'янськом. А гнати її треба за Урал. Треба так довго їх гнати, допоки вони не втратять усю свою зброю. Вони не заспокоюються, вони не попустяться, поки вони не підкорять Захід або Захід повністю не роззброїть їх. Тому нам потрібен новий підхід. І я дякую президенту Франції Макрону, що він дав перший поштовх для створення цього підходу, зібравши в себе європейських лідерів, розпочавши дебати щодо можливості відправити до України французькі війська на допомогу українським. Це питання було порушено як один із варіантів допомоги Україні. Багато людей, які сьогодні кажуть «ніколи». Ніколи. Це ті самі люди, що 2 роки тому казали жодних танків, жодних літаків, жодних ракет дальнього радіусу дії. Взагалі, давайте матимемо смирення визнати, що ми часто відставали від графіка на 6-12 місяців. Це й було метою сьогоднішньої дискусії. Будь-які варіанти можливі, якщо вони можуть стати в нагоді для досягнення нашої мети. Зараз саме час розвивати цю, по-перше, риторику, по-друге, політику і, по-третє, військову стратегію. Але головна проблема в тому, що в Україні немає часу чекати. Нам потрібно все це тут і зараз. Нам потрібна войовнича Європа, яка максимум за рік зможе повністю замінити для нас Сполучені Штати. Бо є дуже висока ймовірність того, що за рік-два вже Україні доведеться замінювати Європі Сполучені Штати, ставати вашим європейським гарантом безпеки замість США. Трамп занадто непередбачуваний. Тому сьогодні час зрозуміти, що на цьому континенті тільки ми є одне в одного. Поки ми є одне в одного. Будь ласка, покваптеся, бо якщо не буде нас, вже точно не буде вас. Сили оборони України творять дива і давайте їм в цьому допоможемо. Кожної суботи українці та українки по всьому світі мають виходити на демонстрації з нагадуванням про те, що загрожує цьому самому світові, якщо, не дай Боже, Росія переможе в Україні. Крім того, вже сьогодні потрібно скасовувати юридичні та моральні перепони на шляху іноземних донатів безпосередньо в Сили оборони України, а не просто на якісь гуманітарні ініціативи. Фронт передусім. Зокрема, просто зараз долучайтеся до нашого збору ось за цим QR-кодом та за посиланням Fund24TV.ua в описі до цього ролика. Кілька секунд і ваш донат зараховано. Звісно ж, розповсюджуйте це відео де лише можете. Найнадійніший спосіб його просунути – це поставити лайк і написати якомога більше коментарів, щоб YouTube пропонував його якомога більшій кількості людей. Ну і звісно ж, підписуйтесь на нас, якщо досі не встигли цього зробити. До зустрічі в наступних випусках розбору помьота. Слава Україні!